1-0. Залишається рахунок нашої зустрічі. Удар у Вольфсклей! Рахунок стає 1-1. Олег Баранник виконує функції центр-форварда на 5 з плюсом. Забиває головою після навісу з флангу. І нічия в нашому матчі. Ну це знаєте, як та історія. Не забиваєте ви, забивають вам. Ну що ж, заміна спрацювала. Олег Баранник знову став джокером. Давайте дивитися. Санжар Турсунов. А він віддавав передачу. Той, хто зрізав м'яч у власні ворота, зараз просто ювелірну передачу віддав на партнера. І Олег Баранник головою з-під пластуна, якщо я не помиляюсь. Ну і Новотрясов не зрозуміло, як зіграв у цьому епізоді. Нікого він ніби не тримав, бачите. Ну ось такий тихенький у житті Олег Баранник завжди знаходить свій момент. І ми бачимо, що він справжній хижак на полі. Нерви Ігоря Йовічевича до вашої уваги.